мерії знову говорять про зростання тарифів на експлуатаційні витрати, тепер схиляючись на бік управителів і підвищення. Новий суд, старі аргументи, подробиці засідання у Київському районному суді. Чергова справа зі встановленням газових лічильників. Цього разу будинковий облік нав'язували громаді, у якої вже є лічильники індивідуальні. У Кременчуці відбувся перший чемпіонат із плавання серед особливих спортсменів. Про ці і не тільки новини далі у докладному викладі команди журналістів медіа-центру «Візит». Це щоденник «Наш час». Вітаю! Розпочнемо з новин з мерії. Тут сьогодні правив бал особисто мер. Віталій Малецький у рідні стіни Кременчуцької мерії повернувся після тривалої відпустки, яка, схоже, змінила нашого градоправителя. Мова тут не стільки про засмагу, скільки про зміну риторики у питанні підвищення тарифів на послуги керуючих компаній. Такі у нашому місті, схоже, мають всі шанси зрости і пручатися. Тому зростанню тарифів посадовці особливого натхнення нині не мають. Принаймні, на зміну рішучому ні підвищенню тарифів сьогодні прийшли тези на кшталт «Є послуга, має бути гідна оплата». Про дивовижне перетворення, тарифи та натхненний відпочинок – далі. Соціалістична демократична республіка Шрі-Ланка. Компослуги недорогі, дороги краще, ніж у нас. Відвідували спеціалізований заклад, там, де проходять реабілітацію слони, які в джунглях постраждали внаслідок конфлікту. Клімат, набуті враження чи відпочинок як такий не знаємо, та Шрі-Ланка дещо змінила нашого міського голову. Віталій Малецький подобрішав, принаймні у відношенні до керуючих компаній. Зокрема, йому відкрились очі на істинну суть тарифного питання. Я розумію, що друга альтернатива, як приводити стоїмость услуг управляючої компанії к економічно обоснованому, поки що немає. Як наслідок, вже сьогодні Віталій Малецький у розмові із управителями проповідує ідею впровадження в місті економічно обґрунтованих тарифів. Нужно сделать четкий расчет и выходить с какими-то предложениями. То есть однозначно власть закрываться от того, что говорить, что нет, у вас есть договор, мы не будем. Економічно обґрунтовані тарифи, то, як розумієте, тарифи більші, бо нинішні, як вже неодноразово розповідали керуючі компанії, ведуть їх шляхом збитків в глибоку скруту. Необходимо и резину жилетнюю, если это автомобиль меняет, и необходимо заправлять ежедневно, и необходимо расходные материалы платить, считать ежедневно. Мы перевели уже контору на ежедневный график работы, таким образом, как хоть какую-то сумму сэкономим. Конечно, негативно влияет на качество услуги, негативно влияет на моральный как бы, дух коллектива. Тож, у необхідності підвищення тарифів управителі та влада згоди дійшли. Наступний етап – затвердження самого тарифу. Керівники керуючих компаній запевняють, в нові обрахунки закладали необхідний мінімум. Це були приміні найнижчі коефіцієнти на сьогоднішній день вже, які можливі в даній сфері діяльності. Тому ми сподіваємося на об'єктивне розглядання даних тарифів. Нові обрахунки керуючі компанії до мерії передали у понеділок, ну а вже від четверга оновлені цифри почнуть презентувати і кременчужанам. Принаймні, про те повідомив очільник компанії «Житло-Рембутсервіс», сповістивши, повідомлення про намір змінити тарифи мають з'явитися на під'їздах багатоповерхівок. Тож, шановні, готуйтесь спершу до обговорення, ну а далі цілком ймовірно і до підвищення. Ну і інші новини з апаратної наради пропонуємо вашій увазі далі у добірці «Бліц». Новин сьогодні про критичну ситуацію із антирабічною вакциною, львівське сміття, асфальтний завод, міст і не тільки. Санлікарі б'ють на сполох. В місті немає антирабічної вакцини. Відтак, з 5 покусаних людей необхідні щеплення отримують тільки 3. Це дитина завдяки тому, що в травмпункті та чи лікарні ще є 2 комплекти вакцини, а 2 людей шукали вакцину в київських і навіть в московських аптеках. А 2 людей не отримують призначене їм лікування і ризикують таким чином протягом року триває інкубаційний період, ризикують захворіти, хвороба 100% летально закінчується. Медики ж, в свою чергу, відзначають, листів написали вже цілу купу, відповідей – нуль. А замість вакцини – самі обіцянки. Щотижня нам обіцяють до кінця тижня, що ми її отримаємо. Зі слів Максима Середи, закупити вакцину бюджетним коштом теж на сьогодні неможливо. З Росії завозять нелегальним шляхом. Легально купити вакцини на сьогодні, от станом на 8 ранку, в Україні не можна. Вона є тільки десь у когось на залишках.
Вирішення питання забезпечення міста антирабічною вакциною міські управлінці від медицини поки не віднайшли. Натомість рапортували про появу у місті туберкуліну. Тож батьки, дітям яких не зробили туберкулінову діагностику чи щеплення проти туберкульозу, можуть зробити це найближчим часом. 1 квітня у Кременчуці має розпочати роботу асфальтний завод вже зі встановленою триступеневою системою очищення. Завод буде працювати з нею, все буде відпрацьовано, все буде проінспектовано. Ну, вже від сьогодні шляховики розпочали ремонт дороги по вулиці Академіка Герасимовича. Дорогу повністю перекривати не будуть, рух здійснюватиметься вільною смугою. Львівське сміття Кременчук приймати не збирається, ну а за те, що вже було утилізовано, львів'янам виставлять рахунок. Мова про 12 тисяч збитків Кременчукводоканалу та 419 гривень збитків КТП. Відповідні рахунки до міста Лева мають направити замовним листом з кольоровими фотографіями. У мерії запланували позбавити окремі історичні будинки їх статусу, зі слів можновладців, аби отримати змогу їх ремонтувати. У відповідь на інформацію про підписаний меморандум між «Укравтодором» та китайською корпорацією про перспективу будівництва об'їзного шляху з мостовим переходом – знову про міст існуючий. Те, що китайська корпорація якась хоче в чистому полі збудувати міст – це її право. Але може бути й два мости – і там міст, і тут. Але в Кременчуці має будуватися міст за державні кошти. За наш час і повертаємось до Київського районного суду Полтави. Там вчора, нагадаємо, визначались, чи продовжувати термін тримання під вартою чотирьом підсудним у справі щодо двох резонансних вбивств – мера міста та судді Автозаводського райсуду. Вже 2,5 роки люди знаходяться в неволі у сподіваннях на справедливість Феміди. Однак безкінечне судочинство продовжує вершити людські долі, спираючись на нічим не підкріплені припущення прокурора. На цьому вчора наголошувала сторона захисту. Саме засідання тривало аж до вечора. Подробиці у Вікторії Загорулько. Загалом цього дня у Київському райсуді Полтави сподівались познайомитись зі ще одним претендентом у присяжні. Однак той, залишивши без пояснень судову залу ще напередодні, так і не повернувся. Повторна неявка без поважних причин і навіть відсутність будь-яких підтверджуючих документів щодо причини такої неявки вказує на те, що особа не зможе належним чином виконувати свої обов'язки. Єдиний логічний вихід – заявити відвід несумлінному кандидату, що, власне, зробила сторона захисту. Суд те підтримав, тож склад присяжних так і залишився несформованим. До даного питання суд повернеться лише 10 квітня. Ну а цього дня Київський суд Полтави вирішив обирати міру запобіжного заходу підсудним. Попри те, що термін тримання їх під вартою мав сплинути лише у п'ятницю 24-го, на терміновому розгляді наполягав, окрім прокурора, ще й начальник полтавського СІЗО. Просимо вжити заходи щодо термінового оформлення подальшого тримання ув'язненого Мельника під вартою. Загалом-то людей вже щонайменше 2 місяці, як утримують в неволі, незаконно, наголосив захисник Руслан Лазоренко. Зважаючи, що Кобиляцький суд продовжував у січні термін тримання під вартою, вже не маючи на те повноважень. Є ухвала апеляційного суду від 30 січня 2017 року, де він визнав, що Кобиляцький районний суд був неповноважним судом. Мельник Олександр Олексійович на сьогоднішній день тримається під вартою незаконно. Він повинен бути звільнений. На ту вимогу головуюча суддя не відреагувала. Прокурорам захисник закинув бездіяльність. Йдеться про нульову реакцію тих на ситуацію, що мала місце у Київському райсуді кількома засіданнями раніше. Коли суд спочатку дозволив підсудним знаходитись поряд зі своїми захисниками, а потім знову запроторив їх у задушливі скляні бокси, послухавши поліціянтів. 9.03.2017 року була написана заява про вчинення злочину на адресу прокурора Полтавської області щодо невиконання працівниками поліції рішення суду щодо знаходження Мельника в залі суду разом з захисниками. Я щось не почув тут ні до одного, ні від другого прокурора, що ми відреагували і зараз внесли відомості в єдиний реєстр, вже проводимо розслідування. Та не правами людини переймалися цього дня представники прокуратури, а тим, щоб продовжити поневолення чотирьом підсудним. Аргументи від Дмитра Москаленка в цілому незмінні ще з часів початку судилища в Кобиляках. Звільнення обвинуваченого може потягти хвилювання громадськості, тобто порушення громадський порядок.
Крім цього, може скликати обвинуваченого у разі застосування більш м'якого запобіжного заходу переховуватись від суду, для чого він має достатньо матеріальних можливостей та з огляду на наявність в Україні прикордонних територій. Звертаю в черговий раз увагу, що перетинання кордону з так званими ДНР та ЛНР і тимчасово окупованою територією АРК неможливо просто так. Це підтвердження є відповідь заступника керівника Державної прикордонної служби України. Понад два роки саме на цих прокурорських, так би мовити, доводах чотирьох людей утримують в неволі. І за весь той час сторона захисту ніяк не може добитись від прокурорів найголовнішого – доказів та обґрунтувань. Я вважаю таке, що ми повинні при вирішенні цього питання досліджувати докази наявні цим якимось там ризикам, а не припущення. Це все припущення. Незрозумілим для сторони захисту залишається і те, яким чином Олександр Мельник чи інші підсудні зможуть, вийшовши на волю, знищити речові докази чи ж вплинути на свідків. Посилається, що вплив на свідків. А яким чином і на кого впливати? Ти задався себе питанням, як це? Бо коли свідок приходить по вбивству судді Лободенка, нештатний працівник міліції, який бачив вбивцю і малював портрет, кудись він зник. Його запитуємо, ви бачили? Так, бачили. А ці люди, що тут похожі? Ні, не похожі. Інший свідок, який бачив, як двоє людей при вбивстві судді Лободенка знаходились, він навіть замітив, що в них там взгляд колючий і так далі. Запитують ці люди, так що, як нас повипускають, ми повинні піймати, куник повинен піймати тих свідка, які він не опізнав. Цих людей трясти і казати, ні, ти прийди в суд і кажи, що це я стріляв по Лободенку. Так, на думку прокурора. Ну і що взагалі цікаво, так то те, що прокуратура понад два роки не припиняє страхати суди словосполученням «суспільний інтерес». За весь час слухання не було до того моменту, дійсно, який було проведено цирковий, я інакше не можу підібрати слово, мітинг, начебто на підтримку, який потім навіть ще й завершився тим, що було визнано факт порушення презумпції невинуватості відносно наших підзахисних. Не було жодного прояву зацікавленості. Що ми бачимо? Які ризики? Який суспільний резонанс? Повна голослівність. Просимо виключити з мотивувальної частки ухвали виказ про те, що звільнення там Мельника, Куника, ще будь-кого приведе до общественного хвилювання. Я вважаю, що це така формулировка, це свідчить про упередженість суду. Це що виходить, що обвинувачених по цій справі треба обов'язково засудити, бо це визови хвилювання общественності. Яке хвилювання общественності? Наведення доказів та обставин – то те, чого чітко вимагає закон. Частина перша статті 194. Під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, а в нашому даному випадку про продовження, слідчий суддя, суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази, обставини, які свідчать про. Тобто це я наголошую на тому, коли в своєму виступі прокурор наголосив на тому, що йому достатньо тільки припущення. На тих припущеннях, знову наголосимо, вже понад два роки вершаться людські долі. 2,5 роки воно вже набагато, вже здоров'я не те. На годину виводять на свіже повітря, де можна трошки побігати, а в камері знаходиться 6 чоловік. Вільної площини в камері 1 квадратний метр на людину. Іншої, більш гуманної міри запобіжного заходу просили у Київському райсуді Полтави підсудні. Для мене головне, що підозра не обґрунтована. Я цих злочинів не скоював. Я з повною відповідальності відношу, що те, що мене, як кажуть, вимазали, я тільки можу відбілитися в залі суда. Другого немає. Але вибачте, ну до цього часу можу не дочекатися. Тому я прошу суд змінити міру запобіжного заходу на любу, яка не пов'язана з триманням під вартою. Єдинна просьба суду отнестись з вниманням к тим документам, які у вас є, прийняти рішення і все ж дати можливість нам почуватися людьми, знаходитися на суді рядом зі своїми адвокатами, приїжджати на суд
нормально цивилизованных, это в любых странах, нормальных странах есть, недоказанная вина, сколько его будут доказывать? Однак і полтавська суддя не дослухалась до доводів сторони захисту. Усім чотирьом підсудним головуюча суддя продовжила термін тримання у неволі до 19 травня. Ждать что-либо вменяемое от этого процесса до тех пор, пока есть такое сопровождение в кавычках работников прокуратуры, не приходится. Скорее всего, и дальше будут продолжаться, то есть кабеляки полтавского разлива. Ми, як захисники, не можемо осягнути, збагнути, як виходить так, що ми надаємо документи, а прокурору достатньо тільки просто вказати на те, що він вважає, що існують якісь ризики. Ще один владний судовий похід, спрямований проти екс-головного лікаря третьої лікарні Вадима Українця, провалився. В апеляційному суді Полтавської області міське управління охорони здоров'я намагалося оскаржити закриття поліціянтами провадження відносно неугодного лікаря і відмову відкрити нове. Надто вже не сподобався керівникам візит Вадима Українця до медичного закладу з судовим рішенням про поновлення на роботі і зустріч з колективом. Нагадаємо, поновлення те виявилося короткотривалим, лікаря відразу повторно звільнили, і він знову пішов до суду відстоювати власні права. І доки лікар судиться за неправомірне звільнення, схоже, чиновники активно взялися шукати можливостей додати медику клопотів. Проте апеляційний суд, заслухавши усі сторони, тільки підтвердив рішення Автозаводського районного суду Кременчука щодо законності закриття поліціянтами справи відносно екс-головлікаря 3-ї міської Вадима Українця. Схоже, на рахунку міської влади з'явилося ще одне судове фіаско. А вже у Крюківському районному суді Кременчука триває розгляд справи щодо поновлення на посаді директора СКРП Дмитра Леошка. Втім, стараннями чиновників екс-керівнику комунального підприємства доведеться стати фігурантом ще однієї судової тяганини. Як стало відомо журналістам на одному з останніх засідань, Руслан Ульянов подав зустрічний позов до Дмитра Леошка і однієї з медустанов горішніх плавнів. Причина – сумніви у достовірності виданого екс-керівнику підприємства лікарняного листа. Відтак, судове протистояння між міською владою і звільненими неугодними набирає обертів. Це наш час, ідемо далі. Працівники Кременчукгазу сьогодні вчергове намагалися встановити загальнобудинковий лічильник. Цього разу один одразу аж на 4 будинки. Проблема полягає ще й в тому, що у селі мешканців одного з будинків, які потрапили до списку газовиків, вже обладнані індивідуальними лічильниками. Відтак люди задаються запитанням, нащо їм ще один прибор обліку. Цього разу газовикам протистояли мешканці одразу 4 будинків – 16-го, 17-го, 17-го А та 18-го, що у 304-му кварталі. Мешканцям 16-го будинку взагалі не втямки, чому до списку потрапив і їх будинок. Адже всі до єдиного мають індивідуальні лічильники. Люди підозрюють все через спільну газову систему, що об'єднує їхні 4 багатоповерхівки. Втім, дізнатися хоча б щось у представників Кременчукгаз їм не вдалося. 100% каждая квартира оборудована счетчиком газа. Да. Поэтому у людей, у мешканцев возник резонный вопрос. Куда будет ставиться этот счетчик? Какие вам нужно работы выполнить, мы отчитаемся перед теми, кто контролирующий орган. Мешканці усіх 4 будинків категорично проти спільного лічильника. На їх думку, це позбавить їх справедливого нарахування сплати за використаний газ. Більше того, дії представників Кременчукгазу мешканці називають протизаконними. Мовляв, ті не попередили громаду про свої роботи заздалегідь, як того вимагає закон. Натомість вже працівники Кременчукгазу щонебудь пояснювати людям відмовились. Єдине, про що наголошують, не зобов'язані оповіщати кожного індивідуально. У нас є закон, який определяє, що ми повинні увідомити через средства масової інформації і повісити об'явлення. Пожалуйста, ми об'явлення повісили на ті доски об'явлення, які у вас розполагаються возле під'їзду. Согласно закону, вони повинні були увідомити нас іменно за 10 днів, щоб дати можливість задати їм питання і отримати відповіді на ці питання перед установкою цих счетчиків. Для того, щоб і я в письменному виді мог відчитатися перед своїми жильцями, так як я їм підотчетен.
Тож, яких будинків стосується встановлення спільного лічильника, мешканці так і не дізналися. Адже ті представники «Кременчукгазу», що прибули першими, пояснили, приїхали лише підготувати робоче місце для подальшого проведення вогненебезпечних робіт. Далі ж має прибути вже геть інша бригада. Я готов підготовити, должен робоче місце. Приїде група, яка відповідає за газоопасні роботи. З нею розберемося, як і що, які роботи будуть виконуватися, в якому об'ємі будуть виконуватися. Хто має право контролювати ці питання, ми перед ними відчитаємося. А чому повинні перед вами відчитуватися, які роботи проводити? Вони касаються нашого дому. На сьогоднішній день? Да. Приїде технічна документація, посмотрим, будуть касатися, значить будуть касатися. От коли приїде документація, коли ми посмотримо, коли ми зададемо друг другу питання письменно, і що? Ви тоді приступите к своїй. Ми поки зробили ограждення, робоче місце підготовили. Чекати на іншу бригаду довго не довелося. Прибувши, ті одразу рушили до газорозподільчого пункту. На перешкоді їм стали люди. Я на робочому місці. А я тут живу. Ну так живі. От і прийдіть. Це господарство газу. Єдиний газовий счетчик – це не рішення питання. Чому? Тому що в кожній квартирі живуть не однакове кількість цього. Не однаково готують, не однаково все. Одні більше, другі менше. Як розумієте, встановити лічильника газовикам сьогодні не вдалося. На пенсіонерку ж вони склали акт про перешкоджання їхній діяльності. Після чого вручили пані Лідії запрошення до свого підприємства для обговорення ситуації. Варто зазначити, вчора депутатка Піддубна написала заяву до «Кременчукгазу» з проханням перенести усі роботи зі встановлення спільного лічильника до з'ясування обставин. На питання, чи стосується це мого будинку, чи ці роботи саме встановлення загальнобудинкового лічильника, відповіді не отримала. Як будуть розвиватися події зі встановленням спільного лічильника, одразу на 4 будинки побачимо вже незабаром. Наш випуск триває. У продовження новини від наших колег-журналістів газети «Програма Плюс». На шпальтах свіжого примірника видання, як завжди, на вас чекає чимало корисної та цікавої інформації. А от про теми, на які варто звернути особливу увагу, далі головний редактор Олександр Курилов. Добрий вечір, шановні оглядачі компанії «Візит» та читачі газети «Програма Плюс». Повідомляю, що вийшов новий номер газети «Програма Плюс» і пишемо про таке. Тема номеру, що сьогодні відбувається з навчальними закладами, які у нас були гімназіями, але стануть вони комплексами. І що це означає? А означає це наступне, йде війна наших градоначальників з директорами шкіл, але батьки там виявляються і не при чому. Тобто батькам нічого не світить. Читайте, і ви там все зрозумієте. Тема газети, про яку ми теж пишемо, це доля нашого безстраждального нового моста через річку Дніпро Крюківського. Чим, як все відбувається і чим все завершилося, головне те, що мосту у нас нового не буде ніколи, і чому ми теж пишемо, а в якості доказу ми прикріпимо фотографію нашого градоначальника. Саме з неї ми робимо цей висновок. Тема економіки, від неї ми теж нікуди не дінемося, і мова тут про мільярдний контракт «Укрзалізниці» з вагонним заводом нашим Криківським. Але цей мільярдний контракт може бути на виготовлення 6 дизель-поїздів. Чому він може бути? Чому тут не втручається наша міська влада і не тільки міська, а обласна? І де ми там програємо полякам? А ми там точно програємо полякам. Про це ми теж розписали і написали, і думаю, що там є всі точки зору, аби зрозуміти, в чому, що відбувається у нас взагалі з нашим виробництвом. Що хочуть обранці кременчужан, адже депутати міської ради, ми про це пишемо, і хочуть вони війни, оголосити війни з Росією, що це нам дає. А дає нам це такий занепад, якого у нас ще не було. Чому так про це теж репортер досліджує, і що хоче депутати, ми показуємо. А от далі вихід самих депутатів, що їм приймати? Чи те, що вони там понаписували свою політичну рекламу, чи якось дійти до людей та зайнятися більш людськими справами та їхніми проблемами? У всіх містах, про це ми теж пишемо, є своя історія. От ми їдемо в Полтаву, ми бачимо там старе місто, ми бачимо старе місто в Варшаві, ми бачимо старе місто в сусідньому Кропивницькому. А цього немає у Кременчуці. У нас, навпаки, все, що є старе, яке має якусь історичну цінність, у нас його громлять, ламають, і там будують 9-поверхові будинки. А от чому така ситуація складається, чому так ненавидимо ми своє місто, свою історію, про це репортер пише і пробує якось з'ясувати, де там скопана істина. І про все інше, про наш кримінал, про наші комунальники, про те, скільки ми дерев насадимо. А ми насадимо їх цього року рекордну суму на 3,5 мільйона гривень. І між іншим, минулого року ми їх теж садили, ці дерева, на 3,5 мільйона гривень. І де вони ці зелені насадження, ніхто не знає.
і пишемо і про весь кримінал наш, і про всі наші події, і про екологію. Так що читайте і телефонуйте. Ми чекаємо на ваших дзвінків. І у продовження випуску до новин спортивних. Днями понад 500 юних дзюдоїстів з усієї України зібрав другий всеукраїнський турнір, присвячений співробітникам Служби безпеки України, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків у зоні АТО. Про те, як загартовується чоловічий характер та витримка, та хто завітав на відкриття із відомих українських спортсменів – у наступному сюжеті. Ось так урочисто у Кременчуці стартував вже другий всеукраїнський турнір, присвячений загиблим на сході України працівникам СБУ. Як пролунало на заході, з початку антитерористичної операції Служба безпеки втратила понад 20 співробітників. Там, на передовій, під кулями терористів, вони захищали і всіх вас. Віддали найцінніше, що у кожної людини – своє життя. Якщо минулого року на турнір до Кременчука приїхало 260 спортсменів, то цьогоріч показати всю свою майстерність, володіння сучасним бойовим мистецтвом, приїхало майже вдвічі більше. Понад 500 дзюдоїстів із 70 команд з Кременчука, Кропивницького, Харкова, Запоріжжя та інших міст України. По-перше, цей турнір присвячений вшануванню пам'яті загиблих співробітників. А по-друге, це очередний крок у спортсменів для підготовки до вище стоящі змагання. Як я спілкувався з співробітниками Служби безпеки України, з керівництвом, то у них майбутнє і надалі продовжувати цей турнір і розширяти його. Незважаючи на ще зовсім юний вік учасників, мужності та витримки, цим дзюдоїстам не позичати. Як не позичати і прагнення йти далі та перемагати дзюдоїстові з Кривого Рогу Павлу. Хлопець до Кременчука завітав вперше та одразу вибрав перемогу над суперником. Головне – собраться, не переживати, вірити в себе і все вийде. Суперник був хороший, але я не здався і боролся до кінця. Філософія дзюдо – це длинний путь, якому потрібно йти, щоб добитися якихось вершин. Ніколи не здаватися, не зупинятися на одному чомусь. З Черкаської області по перемогу приїхав і Дмитро. Цей вихід на татамі для хлопця був першим за довгий час реабілітації після травми. Я після травми перелому руки. І це була перша схватка. І дуже було важко. Психологічно важко. Дзюдо, так правильно, це не тільки спорт, а виховання характеру і лічності. На противагу юним спортсменам, що тільки набирають досвіду, завітали на турнір і ті, чиїм спортивним досягненням може позаздрити кожен. Серед гостей – відомий український дзюдоїст грузинського походження, перший чемпіон світу з дзюдо в історії України Георгій Зантарая. У нас дуже сильний рівень дзюдо, але є досвідченості. Я сподіваюся, що в ближайшому майбутньому буде група людей, які будуть розвивати дзюдо настільки, щоб привести кого-то із нас к олімпійському золоту, якого не було в Україні ніколи. Що ж до своїх здобутків, то найвизначнішим титулом наразі спортсмен, звісно, вважає перемогу на чемпіонаті світу. Ти повинен радитися для того, щоб доказати окружаючим і самому собі, що ти можеш досягти чогось. Наверное, цей характер мені допомог досягти того, що у мене на сьогоднішній день є. День запеклих боїв таки допоміг визначити найкращих. Є серед таких і кременчужани. Усі свої перемоги, як твердять спортсмени, вони присвятили сучасним героям незалежної України. Сильні духом. Сьогодні у Кременчуці відбувся перший чемпіонат із плавання серед особливих юних спортсменів із різних куточків України. Був на заході Євген Бодаква. Протягом багатьох років кременчуцькі спортсмени з інвалідністю у складі збірних області та України виборювали призові місця у плаванні. Серед таких був і Іван Торовик, учасник різноманітних змагань для людей з обмеженими можливостями та призер чемпіонату Чехії 2004 року. Саме в пам'ять про хлопця, який 4 роки тому помер від тяжкої хвороби, у Кременчуці, зі слів організаторів, і заснували чемпіонат із плавання. Поки чоловіки пам'ятають, він жив. Вот так вот. И эти соревнования надо проводить каждый раз, то есть, чтобы они были многоразовые и проходили, и все время росли так же само. Потому что Иван Таравиджиш, он был очень
хороший человек с большим сердцем и спортсмен, который показывал свои достижения на воде своими усилиями и завоевывал честь Украины. На перший чемпіонат до Кременчука завітало 10 команд. І попри те, що хтось прикутий до інвалідного візка або має інші вади здоров'я, долати дистанції та виконувати завдання юним учасникам довелося не з легких. Пропливти від 50 і навіть до 400 метрів, плавати на спині та брати участь в естафетах. У них є ціль прийти навчитись плавати, адже плавання – це здоров'я. В воді спортсмен з обмеженими можливостями може почувати себе так, як усі ми. Те, що інвалідність аж ніяк не вирок, а шанс і надія до самовдосконалення, доводять і самі учасники змагань. 16-річний Максим із Дніпра плаванням почав займатися близько 5 років тому. Як зізнається хлопчина, у воді забуваються всі проблеми. Я выбрал именно этот спорт, потому что я люблю воду. Это жизнь для меня. Я когда плаваю, у меня, я как сам с собой, я расслаблен, я ни о чем не думаю. Я должен сделать только свое время. И у меня цель только приплыть и сделать все, чтобы заработать золотую медаль. А от Ігор, навпаки, плаванням займається лише рік. Проте вже зараз мріє про Паралімпійські ігри та сподівається, колись неодмінно здобуде не одну золоту медаль. Я хотів плавати, тренувався сам якось, а тепер займаюся професійно. Це покращує мій стан, здоров'я, а також це мій саморозвиток у спорті. І якось би хотілося так завойовувати якісь міста і приймати участь у Паралімпійських іграх. Підтримати юних плавців та на власному прикладі показати, що у людей із обмеженими можливостями може бути повноцінне життя та улюблена справа, завітала і чемпіон та призер літніх Паралімпійських ігор Єлизавета Мережко. Я прийшла в спорт для здоров'я, щоб підтримати те, що у мене є. Мене мама привела. А потім постепенно, теж з таких от маленьких турнірчиків, появилось какое-то такое вдохновение, вот это вот чувство борьбы, чувство соперничества, замечательное ощущение, когда ты побеждаешь. Это вдохновило, это захватило и утянуло в спорт. Дівчина переконана, у сьогоднішніх учасників чемпіонату теж є великі шанси на те, аби стати відомими параспортсменами. Я надіюсь, що наші якісь досягнення будуть вдохновляти підростаюче покоління. Зараз цього дуже не вистачає для молоді. Приїжджаємо показати що наше майстерство. Може бути, хтось зможе щось восприйняти, там, посмотрети, перенять якийсь опыт. Тому я вважаю, це прекрасно, коли приглашають на такі турніри таких спортсменів. Наостанок організатори запевняють, у наступному році змагання планують зробити ще більш цікавими. Та сподіваються на ще більшу кількість учасників. Що ж до юних плавців – не нарікати, а боротись. Ось воно – основне правило, яке допомагає цій малечі – вести активний спосіб життя та радіти кожному прожитому дню. Вони не професійні спортсмени, але цей факт жодним чином не заважає їм отримувати від спорту купу адреналіну та просто незабутні емоції. Все тому, що спортивні вправи вони виконують цілою родиною. Перший міський етап всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я – спортивна сім'я» днями пройшов у Кременчуці. За запеклими родинними баталіями спостерігала наша Альона Івко. Чому усі мають займатися спортом? Що спорт дає людині? Життя. Ти любиш займатися спортом? Так. А чому? Тому що все активно. Як бачите, про користь спорту тут знають змалечку. Але не менш важливо те, що такі змагання об'єднують цілі родини. Саме на цьому роблять акцент організатори сімейного спортивного фестивалю. Родинне виховання в сім'ї – це дуже важливий фактор. І тому ми з моєю родиною теж сьогодні приймаємо активну участь. 5 завдань різноманітних на витривалість, на спритність, на вміння ведення м'яча, на вміння рухатися з перешкодами. У когось естафета ще попереду, хтось сили своєї дружньої та напрочуд активної родини вже випробував. Серед таких і сім'я Анастасії. Щоправда, до поразки були готові не усі. Але сльози втерли і далі до боротьби. Що ти настроїлась, розкажи мені? Просто не було.
получилось пройти этот конкурс. Совместное времяпровождение. Мы любим такие мероприятия и регулярно их посещаем. Уверены были, что будет весело здесь однозначно. Я уговаривала мужа, мы с дочкой его там всякими методами уже не знали, как уговорить. Но все-таки получилось. Мы рады, что мы здесь. Мы впервые. Хорошо, нравится. Конкуренция жесткая. Видно, что ребята, с которыми которые соревновались не первый раз уже, выступают. Мы первый раз. Но, в принципе, чем сильнее соперник, тем в следующий раз мы будем сильнее. Вообще все хорошо, все. Атмосфера обалденная. У нас дети спортивные, занимаются спортом, и мы их поддерживаем в этом. Какое задание выполняла? Играла с клюшкой. У тебя все получилось? Да. Захотелось попробовать себя. И как? Пока все нравится. В следующем году приходите на праздник и участвуйте. А ось лави запасних у таких змаганнях немає. Зате є група підтримки. Саме у вболівальники нещодавно записалась і Ілона, яка свого часу із батьками долала не одну подібну естафету. Сьогодні ж спостерігає за грою молодшої сестри. Я увлекаюсь сама спортом, уже четвертый год занимаюсь волейболом. И то есть со своей командой, с волейбольной, езжу на соревнования городские. И меньше, это нравится, прививать из детства, это все. Сегодня тут у вас все выходит? Да, пока что да. Главное участие, она у нас первый раз, и набирается опыта. Ось такі вони – учасники спортивних родинних змагань. Зазначимо, що 4 сім'ї-переможниці вже наприкінці березня представлятимуть наше місто у Полтаві. Такою була остання інформація випуску. Ефір продовжить прогноз погоди. Тож далі дослухайтесь до порад синоптичних. Ну а я прощаюся з вами. Натхненної вам праці та приємного відпочинку разом з телеканалом нашого міста. Вітаю! Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. Про погоду на завтра дізнавайтеся цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненнями синоптична картина. Тут опадів не буде, температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 8 вночі, плюс 15 вдень. На півночі країни, а саме в Чернігові, має бути хмарно. А ще тут задощить, за вікном від 6 до 10 тепла. У Києві має бути хмарно, зате з проясненнями. Тут опадів не прогнозують. У столиці на термометрі від 8 до 12 з плюсом. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. Повернімося до погоди на півдні, а саме в Одесі. Сонячно, тут повітря прогріється до 2 вночі. А от вдень варто чекати на 14 градусів вище нуля. У Луганську завтра має бути хмарно з проясненнями на термометрі від плюс 5 до плюс 15 відповідно. А мережа магазинів «Султан» продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу – 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра день обіцяє бути ясним – від 4 тепла до 14 відповідно. Що ж до синоптичної картини в центрі країни, то у Полтаві завтра має бути сонячно та ясно – плюс 5, плюс 14 за вікном. Жінки завжди намагаються бути красунями. Саме для вас «Білий дім» пропонує нову, вишукану та зручну колекцію домашнього одягу. Сукні, комплекти з шортами, сорочки та халати – все, щоб бути бажаною та гарною. Магазин «Білий дім».
Ну і про синоптичні реалії для кременчужан. День завтрашній зустріне нас сонцем. На небі синоптики не обіцяють жодної хмаринки. Що ж до температурних коливань, то їх зафіксуємо в межах позначок плюс 5, плюс 14 в день. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 760 міліметрів ртутного стовпчика. Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. Яскравих та сонячних вам думок! Нехай такою ж буде і погода. До зустрічі в ефірі!